На Росії чоловікам пропонують вбивати українців в обмін на списання боргів за комуналку. Як повідомили в СБУ, про такий спосіб набору добровольців на війну в Україну розповів співробітникам СБУ черговий полонений з РФ. Йому, уродженцю Білгорода, наприкінці літа прийшла повістка з військкомату. Каже, що їх новобранців обіцяли тримати на кордоні з Україною. Натомість за тиждень після підписання контракту перекинули в зону бойових дій на Донецькому напрямку. Нашов в почтовому ящику типу повістки 28 августа з предложенням явитися в воєнкомат. Явився в воєнкомат, мені предложили так немного долгов і задовженість по квартплаті, предложили списання долгов і банкротство в обмін на мою контракт, підписання контракту, буду стояти на границі. Після заключення контракту 31 августа находился на границе около выдачи формы получения оружия, находился на границе около недели. Затем нас погрузили в технику и под покровом темноты вывезли в неизвестном направлении. Когда я увидел знаки на украинском языке, я понял, что мы находимся на территории Украины. В боевых действиях участвовал, в зоне боевых соприкосновений участвовал около недели, где наше подразделение в конце было разбито.